Долаючи стереотипи, у туристичному комплексі Буковель відбулись традиційні лижні змагання серед священників. Ним передувала спільна літургія в Польницькому храмі Пресвятої Богородиці. Її провадив єпископ Коломийський УГКЦ Василій Васюк. Він каже, змагання започаткував ще у 2013 році єпископ Микола Сімкайло задля популяризації здорового способу життя, адже в здоровому тілі здоровий дух. Певні стереотипи людей, треба їх кругозір розширювати. Чи ті стереотипи ламати, тому що служіння священника – це надзвичайно важка праця, особливо пасторальна праця. Для того, щоб мати певні сили, то якраз треба і трошки зайнятися спортом. Участь у змаганнях мають змогу брати не тільки священнослужителі. До спортивного дійства доєднуються і семінаристи та члени сімей священників. На трасі можна було побачити як сивобородих чоловіків, так і ще зовсім юних хлопчиків, які тільки недавно стали на лижі. Саме у дітей змагання викликають ціле море емоцій. Всі їдуть і всі такі, давай, ти зможеш, тільки головне не впади. Ну, і це було дуже цікаво кричати іншим, не впади, ну, ніби підтримувати їх. І ти відчуваєш, що ти їх підтримуєш і що вони приїдуть. Вперше учасників розподілили на три вікові групи, а їх було більше 60. Кожен мав право на дві спроби. Найшвидшого визначали за сумою часу обох заїздів. Організатор змагань Ігор Могильняк розповідає, рівень підготовки просто вражає. Якщо таку трасу чемпіон України може здолати за секунд 30, то деякі учасники відстають тільки на 15. Всі молодці, дуже сильно підготовлені, є хороші результати. Навіть пара людей проїхало 47-48 секунд. Траса є, я би сказав, що вона дуже є легка, вона є за всіма правилами фіз-стандарту, тобто все по-справжньому. Тобто її приїхати – це молодці. І фактично всі учасники в нас добралися до фінішу, тому це здорово. І одним із тріумфаторів змагань став семінарист Микола Скірчук. Хлопець показав результат в 1:34, що є найшвидшим у всіх трьох категоріях. Для нього це вже четверта поспіль перемога. Каже, спорт повинен бути важливою частиною життя кожної людини. У живому тілі, що у здоровому тілі живий дух, що незалежно, чи людина якої конфесії, чи якої професії, вона повинна завжди займатися спортом і себе завжди вдосконалювати, бо якщо вона буде у хорошому такому стані фізичному, вона зможе все. І головне, що завжди Бог їй буде допомагати всьому, якщо вона буде старатися вдосконалюватися. Учасники, які зайняли призові місця у кожній категорії, здобули дипломи та медалі, а переможці отримали ще й абонемент на безкоштовний уікенд у туристичному комплексі Буковель. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.